Взяли ребенка 3 лет мальчика. Забирает Донбасс. Да и Гитлер, кстати, был лично очень сложный. Наш постоянный эксперт. Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо. Вітаю, з вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх у слід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні, стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Росіяни продовжують вихвалятися тим, що начебто ефективно нищать українські танки на полі бою. Таку тезу вони поширили у соціальних мережах, зокрема у телеграм-каналах, які транслюють зазвичай прокремлівську риторику. У повідомленнях пропагандистів ведеться, що росіяни успішно знищують українську техніку. Мовляв, техніка росіян більш якісна і що їй ніщо не стане на заваді. Як приклад, вони пишуть, що 9 червня на Донеччині дрон російської армії начебто без проблем знищив український танк. І до публікації додають відеодоказ. За ці повідомлення російських пропагандистів узялися фактчекери проекту з перевірки фактів VoxCheck. Вони пояснили, що 9 червня росіяни обстріляли танк «Муляж». Це був не справжній танк, а приманка для окупантів. Офіцер 54-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України Олександр Афанасьєв на своїй сторінці у соціальних мережах оприлюднив відео наслідків цього влучання. У ролику він сказав, що до останнього не вірив, що російські військові поведуться на приманку, яку підготували Збройні сили України. Військові можуть використовувати різного роду приманки для того, аби ворог марно використовував свої одиниці зброї. Цього і домагалися українські військові. Зрештою, ми не станемо стверджувати, що на полі бою росіяни не нищать українську техніку, адже це більш ніж можливо у ході війни. Однак пропагандисти постійно зумисне перебільшують значення знищеної кількості одиниць на полі бою, натякаючи на нібито низьку боєздатність української армії. Ми з вами вже неодноразово розбирали випадки, у яких пропагандисти стверджували, що нібито російська армія знищує якусь кількість озброєння, однак потім це все виявлялося брехнею. От у такий нехитрий спосіб автори пропагандистських повідомлень намагаються приховати власні невдачі і маскуються тим, що начебто ефективно щось тут знищують. Деякі російські видання, а також дописувачі в інтернеті, поширюють інформацію про те, що глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн нібито заявила про те, що Україна стане членом Європейського Союзу лише через 20-30 років. Це маніпуляція, виявили і спростували її аналітики проекту StopFake. Урсула фон дер Ляєн таких заяв не робила. Російські пропагандисти її слова вирвали із контексту і неправильно протлумачили. Приводом для маніпуляції стало інтерв'ю від 22 червня, яке глава Єврокомісії дала 5 європейським медіа під час свого перебування у Лондоні на конференції із проблем відновлення України. У інтерв'ю Урсула заявила, що Євросоюз активно підтримує Україну на її шляху до членства в ЄС. Україні було поставлено 7 умов, 2 з яких уже виконано, а решта 5 у процесі виконання. Ці умови потрібні для того, аби розпочати переговори про вступ. Цитую, «Українці провели неймовірні реформи, перебуваючи на війні. Я справді захоплююсь тим, що їм вдається проводити цей парламентський процес. Вони мають великі проблеми із корупцією, і вони знають, що вони мають унікальну можливість завоювати довіру донорів і приватного сектору», – зазначила пані фон дер Ляєн. На запитання журналістів про те, коли Україна стане членом Євросоюзу, глава Єврокомісії зауважила, що не може назвати точної дати, оскільки терміни вступу України до ЄС залежать від 2 чинників – внутрішніх процесів у самому Євросоюзі та реального просування реформ в Україні. То що ж сказала Урсула фон дер Ляєн про 20-30 років, за що ж ухопилася російська пропаганда? Цитую.
Забігаючи вперед на 20-30 років, чи можемо ми уявити, що цей регіон не є частиною Євросоюзу? Інакше він потрапив би під вплив Росії та Китаю. Це справді те, чого ми хочемо? Війна є таким поворотним моментом, що ми більше не можемо дотримуватися нерішучого підходу. У довгостроковій перспективі Україна та Балкани не можуть не інтегруватися у ЄС. Кінець цитати. Тобто тут Урсула фон дер Ляєн говорила про невідворотність євроінтеграційного шляху України і Балкан, тобто об'єднання у Євросоюзі країн нашого континенту. І зовсім не про те, що це саме терміни вступу України до Євросоюзу займуть 20-30 років. Крім цього, очільниця Єврокомісії наголосила, що Україна вже має доступ до деяких європейських програм навіть без повноправного членства, зокрема у сфері енергетики. Чергова брехня про українських біженців за кордоном. Пропагандисти в анонімних телеграм-каналах поширюють інформацію, буцімто на одному із найбільших польських новинних порталів «Онет Вядомощі» опублікували статтю, згідно із якою нібито 95% українських біженців уже ніколи не повернуться додому. Мовляв, у виданні прогнозують три сценарії розвитку демографічної ситуації в Україні на найближче майбутнє, і відповідно до цих трагічних сценаріїв в Україні залишиться лише 20-30 мільйонів населення. Як виявилося, ця інформація є фейковою. Хоч пропагандисти начебто на підтвердження своїх слів і додають якісь посилання на цей портал, але це посилання веде на його головну сторінку. І коли ви намагаєтесь знайти там цю публікацію, пошукати на сайті, то цього матеріалу на «Онет Вядомощі» просто неможливо знайти. І навіть більше, на запит польською мовою «Українці не хочуть повертатися додому», пошуковик Google показує лише низку статей польських видань на тему того, як сильно українці хочуть повернутися до своєї країни. І це суперечить якраз оцьому головному посилу фейкових новин від росіян. Якби згадана стаття справді існувала, то її точно можна було би знайти у польському медіапросторі. Поширюючи от такого роду фейки і вигадки про наших біженців за кордоном, пропаганда російська і далі намагається дискредитувати їх і створити хибне враження того, що за кордоном більше не хочуть підтримувати Україну саме через поведінку українських біженців, а от Польща якраз є основною мішенню, тому що вона прийняла на початку війни найбільшу кількість українських біженців. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, Суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі. Руський фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на українському радіо.